Куцурубська громада потерпає від обстрілів. Росіяни туди б'ють лише з одною метою, тому що вони туди дістають. Віталій Кім пояснив, чому росіяни атакують цю громаду. У Миколаєві демонтували багатоповерхівку. Маємо надію на його відновлення. Яка подальша доля будинку на Пограничній? Легенди півдня. Сьогодні відкривається дуже класна виставка. Розкажемо про експозицію Світлани Бойкової «Калюжної». Вівторок, 24 вересня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. У ніч на 24 вересня сили ППО знищили в Миколаївській області 4 російські безпілотники «Шахед». Про це йдеться у зведенні ОВА. У Миколаївському районі внаслідок падіння уламків одного з БПЛА пошкоджено господарську споруду і виникла пожежа сухої трави. Також учора зафіксовані 4 удари FPV-дронами по Куцурубській громаді. Постраждалих немає. Про постійні російські атаки із застосуванням FPV-дронів заявив і начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Про те, що від атаки БПЛА регулярно потерпає Куцурубська громада, він розповів у етері телемарафону «Єдині новини». Чому ворог так часто атакує саме цю громаду – детальніше дивіться у матеріалі. Чи не щодня ворог атакує Куцурубську громаду, що на Миколаївщині, нерідко застосовуючи FPV-дрони. На щастя, у більшості випадків постраждалих немає, однак російська армія і далі завдає ударів. Про це розповів начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в ефірі телемарафону. Якщо подивитися на карту, це громада, яка розташована на березі Чорного моря, навпроти Кінбурзької коси, відстань там, від 4 кілометрів, трохи більше, там 8. І росіяни туди б'ють лише з одною метою, тому що вони туди дістають. І коли вони не бачать військових цілей, останнім часом, там тижнями, вони били по цивільним машинам, які переміщуються між населеними пунктами. Та попри усі загрози, життя у Куцурубській громаді триває, а люди вже пристосувалися до таких умов. Є куди переїжджати, є евакуватися, люди не хочуть виїжджати деякі. Я вам скажу там з власного досвіду, ти просто пересуваєшся трохи по-іншому. Коли я там, наприклад, їжджу, то я відкриваю вікна, хоча щоб чути цю історію, як без музики всі їздять. Але в принципі, коли ти живеш під постійною небезпекою, ти по-іншому переміщуєшся. Нема там музики, там верки сердючки, коли грає, а ти їдеш по прифронтовій зоні. Ти їдеш і прислуховуєшся, вдивляєшся в небо, тому що це, якщо чесно, страшно. У такий складний для регіону час Миколаївщину підтримують міжнародні партнери. Як повідомили в ОВА, допомога від них вже перевищила 300 мільйонів євро. Крім того, значний внесок робить і Королівство Данія. Від Данії це більше 150 мільйонів євро і ще затвердили пакет допомоги на наступний рік. Також окремо допомагає сильно Германія, Нижня Саксонія, де ми підписали меморандум про співробітництво. Вони теж в бюджеті заклали гроші на нашу допомогу. Але ми шукаємо на зараз взаємодію і партнерські відносини для того, щоб розбудовувати економіку в майбутньому, для того, щоб в нас був культурний обмін, технологічний і таке інше. Аби прискорити цей процес та зробити його більш ефективним, в області були створені регіональні офіси міжнародного співробітництва. На зараз у нас відкриті такі офіси вже в Первомайську, Вознесенську, в інших громадах. І вони вже самі навчилися працювати з донорами, вони самі заключають договори з іншими невеликими містами чи областями. І в них є результати окрім нас. Так, ми були локомотивом, ми надбудували цю систему, але ми її спустили на рівень нижче. І зараз це працює в широкому сенсі. За словами Віталія Кіма, ще одним актуальним питанням для області залишається підготовка до зимового періоду. По забезпеченню електрики Миколаївщина там 10 разів більше виробляє, ніж споживає. Ми працюємо на єдиний енергетичний ринок України. Тобто в нас власного виробництва, навіть альтернативного, тобто вітер, сонце і там когенерація дозволяють, в принципі, Миколаївщині бути енергонезалежною. Але ми не можемо так працювати, тому що ці плани є, завдання від уряду, для того, щоб ми рухалися на децентралізацію, і ми туди рухаємося. Разом з тим, Миколаївщина готується і до форс-мажорів, як от збільшення ворожих обстрілів. Ми давним-давно забезпечили всю критичну інфраструктуру дизель-генераторами. Зараз ми
додаємо туди котельні на альтернативному паливі, якщо не буде газу, таке інше. І їх стоїть, я не пам'ятаю, в цифрах. Зараз ми постійно їх підключаємо. А окремо до цього ми вже встановлюємо сонячні батареї і батарейки, в тому числі нам нещодавно передали Тесли, накопичувачі, які ми ставимо на критичну інфраструктуру, щоб в нас вони були не тільки незалежні, а ще й безкоштовно умовно. Так зараз обласна влада прораховує усі можливі сценарії, аби ця зима була якомога легшою та стабільнішою для Миколаївщини. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Міжнародне агентство з атомної енергії повідомило про прольоти російських дронів біля південноукраїнської АЕС. У нещодавньому звіті МАГАТЕ йдеться, що подібні випадки були зафіксовані тричі впродовж тижня. Дрони літали на близькій відстані від станції. Далі цитата. Команда МАГАТЕ на південноукраїнській АЕС повідомила, що кілька безпілотників літали на відстані від 1,5 до 6 кілометрів від АЕС протягом 3 окремих ночей упродовж останнього тижня. Повідомлень про пошкодження чи жертв не надходило. Команда була змушена сховатися протягом 2 із цих ночей, у тому числі пізно ввечері в середу, коли було чути безпілотники та стрілянину. Наостанок у МАГАТЕ вкотре зазначили, що ядерна безпека на українських АЕС підтримується, незважаючи на триваючий конфлікт. Очільник Одеського обласного ТЦК Юрій Пуйко заявив про зменшення кількості випадків примусової доставки чоловіків у військкомати регіону. Про це він сказав в інтерв'ю медіапроєкту «Ukrainian Witness». Далі пряма мова. Останнім часом даних випадків набагато стало менше. Але вони існують із-за чого? Існують із-за того, що є багато російських телеграм-каналів, які висвітлюють тільки ту інформацію, яку вони хочуть бачити, і яку вони хочуть довести до суспільства. В свою чергу ми протидіємо цим заходам. Зараз набуває популяризації термін бусифікації. Угу. От. Тому з цим питанням треба боротися, і треба викоріняти це слово, тому що у нас в роликах, які попадають в інтернет, висвітлюється не повністю інформація, висвітлюється тільки та інформація, яка грає на руку відповідно нашому ворогу. Юрій Пуйко також додав, що по окремим випадкам з діями працівників ТЦК, які потрапили на відеозапис, проводяться службові розслідування. 5 одиниць російської техніки ліквідували миколаївські десантники з 79-ї бригади на Донеччині. За їхньою інформацією, в районі села Костянтинівка окупанти вдалися до атаки українських позицій із застосуванням 14 бронемашин та 6 танків. Десантники відкрили вогонь по ворожих колонах ще до того, як ті почали висуватися на рубіж атаки. Були задіяні артилерія, дрони, протитанкові ракетні комплекси та міни. У ході бою наші воїни спалили 2 танки та 2 бронемашини росіян. Ще один танк підбили, решта відступили. Десантники продовжують тримати оборону на сході України. Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». У Миколаєві триває демонтаж частини багатоповерхівки, яка постраждала від російського обстрілу в жовтні 2022 року. Тоді 7 людей загинули, а 2 під'їзди будинку були повністю зруйновані. Хто допомагає місту з відбудовою та на яких ще об'єктах тривають роботи з відновлення, розкаже Катерина Рупташ. У Миколаєві демонтують частину багатоповерхівки по вулиці Пограничній, що постраждала від російського обстрілу. Тоді, у жовтні 2022 року, ракетний удар забрав життя 7 людей, серед яких був 11-річний хлопчик. А 2 під'їзди будинку були повністю зруйновані та не підлягають відновленню. Наразі відбуваються роботи з демонтажу 3-го та 4-го під'їздів. Це відбувається на підставі технічного звіту, який був отримано ще в 2023 році. Погодження регіональної комісії ТПНС, рішення виконкому, тобто всього пакету документів, що передбачені постановою 473, 474. Та попри значні руйнування, жителі декількох зруйнованих квартир довгий час не погоджувалися на демонтаж будинку, тож цей процес затягнувся. Пограничний 43 був один з будинків, де люди не в повному обсязі погодилися з цим питанням, але час
якийсь вже пройшов, люди бачать, що, по-перше, програма є відновлення в частині отримання житлових сертифікатів, дійсно працює, тому що фактично перші сертифікати, які були реалізовані в місті Миколаєві, це були мешканці саме пограничного 43. По-друге, для того, щоб здійснювати подальші роботи з відновлення, в будь-якому разі необхідно зробити роботи з демонтажу, тому ці процеси взаємопов'язані, і через якийсь час ми зустрілися з людьми ще раз. Я хочу подякувати їм за те, що вони все ж таки дослухалися. У департаменті ЖКГ вдячні за розуміння з боку жителів будинку, адже без їхньої згоди розпочати таку роботу було б неможливо. Тож тепер демонтаж проводить програма розвитку ООН за кошти Європейського Союзу. Початково вони виділялися для Харкова та Харківської області, але потім частина залишилася і були перенаправлені до міста Миколаєва. В рамках цього ж проєкту фактично відбувається і демонтаж по Сухомлинці, який ми всі бачили, він вже триває там десь тиждень. Проєкт має на меті поступове відновлення інфраструктури всього міста. Крім того, планується відбудова і цієї багатоповерхівки у майбутньому. Враховуючи те, що це цегляний будинок, ми маємо надію на його відновлення. До речі, на сьогоднішній день формується відповідна команда з міста і з Міністерства інфраструктури щодо управління проєктом ХОП. І в рамках цього проєкту буде надано в тому числі цей будинок для того, щоб його можна було проєктувати, а потім відновлювати. Зокрема, роботи з відновлення тривають і на інших об'єктах, які зазнали руйнувань внаслідок ворожих обстрілів. Серед них багатоповерхівка по вулиці Адміральська. На сьогоднішній день, якщо не помиляюся, ми знаходимося в проєктуванні. Там мова йде про відновлення цього об'єкту. Технічний звіт спочатку замовляли люди самостійно. Це, до речі, люди одразу вирішили, що будуть замовляти самостійно. Не було жодних технічних звітів, замовлених на замовлення там міської влади чи департаменту житлово-комунального господарства. Люди отримали. Там був висновок про те, що будинок можна відновити. Таким чином ми рухаємося за тими висновками, які були зазначені так звіті. Демонтаж будинку по вулиці Погранична є лише частиною великого процесу відновлення Миколаєва. І кожен такий проєкт повертає місто до нормального життя. Катерина Рубташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». У Миколаєві провели два засідання Державної протиепізоотичної комісії, присвячені спалаху пташиного грипу в міському зоопарку. Його директор Володимир Топчий розповів, що нині зафіксовано два випадки грипу птиці, передає прес-служба мерії. Усі вони підтверджені результатами лабораторних досліджень. Наразі у закладі введено карантин, проведено дезінфекцію та очистку вольєрів, де виявили вірус. Під час засідання комісія ухвалила низку рішень задля подолання проблеми. Головний архітектор Миколаєва Євген Поляков представив у Естонії концепцію реновації двох міських багатоквартирних будинків. Під час конференції архітектор презентував проєкти щодо п'ятиповерхівки по вулиці Велика Морська, 21 та дев'ятиповерхівки на Херсонському шосе, 48. Вони передбачають комплексне оновлення житла з урахуванням енергоефективності. Однак у міському департаменті архітектури відзначили, що коштів на втілення цих проєктів поки немає. Тому архітектори подаватимуть заявки на гуманітарні інвестиції для запуску пілотних проєктів. У Миколаєві відкрили нову виставку «Легенди Півдня» художниці Світлани Бойкової-Калюжної. У ній представлено 15 робіт і авторські ляльки-мотанки. Детальніше про те, чим надихалася мисткиня та які легенди лягли в основу виставки, розкажемо далі. Миколаївщина з її природою та неповторною культурною спадщиною завжди надихала митців. 20 вересня у Миколаєві в бібліотеці філії номер 9 Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького відкрилася виставка «Легенди Півдня», організована культурно-мистецькою асоціацією «Артспокуса». В багатьох філіях сьогодні проходять персональні виставки саме наших майстрів, майстрів нашої асоціації. Сьогодні відкривається дуже класна виставка «Легенди Півдня». Тобто, якщо ви хочете зрозуміти душу Миколаєва, душу Миколаївщини, зрозуміти її ідентичність, традицію, культуру, то вам сюди. Персональна експозиція художниці Світлани Бойкової-Калюжної занурює глядачів у світ легенд Миколаївського краю через призму таврійського розпису. Останні два роки, саме під час війни, якось я занурилась в семантику, в оці бувальщини. І мені дуже сподобалась сама тематика, бо тематика морського нашого простору, вона взагалі-то є тільки в Таврійці. Не один розпис так не торкається тематики моря. А море, це моя улюблена стихія. На виставці представлено 15 робіт мисткині і авторські ляльки-мотанки, що оспівують унікальність Північного Причорномор'я та уособлюють красу його берегинь.
З відкриттям виставки Світлану Бойкову-Калюжну привітали численні шанувальники її таланту. Від душі лунали теплі слова на адресу авторки робіт, а додали гарного настрою гостям заходу давні друзі бібліотеки філії номер 9, викладачі дитячої музичної школи номер 6. Олександра Долматович, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март». І про погоду у середу 25 вересня. У Миколаєві в день очікується мінлива хмарність з проясненнями, без опадів. Температура коливатиметься від 12 до 28 градусів. Вітер переважно південно-східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 57%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з «Мартом». Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою в коментарях про ініціативу з реновацією двох багатоповерхівок у Миколаєві. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.